Куби на Радіо Енерджі. Так буває, коли ми заговорилися з гостем сьогоднішнім, який до мене вже прийшов. Ну, ось так буває. Що про тебе мені сказати? Артист, який обіцяє вже 2 роки зняти мене у своєму кліпі і відвести кудись до Ніци, це він, це Іван Наві. Вань, привіт тобі. Привіт усім, радий тебе бачити. Частіше би так. Частіше би ти мені обіцяв взяти до свого кліпу? Ти знаєш, я більше обіцяти не буду, просто візьму і зроблю. Іван Наві сьогодні в Губи. Ну, розказуй, як твої справи? Я знаю, що ти одразу зі Львова до мене приїхав. Що ти мені привіз? Я спішив. Себе привіз? Ну, слухай, в нас час. Я зрозумів. Толку з того мало, та? Тим більше з моїми обіцянками. Я подаруночки я тобі ще приготую. Ну, як ти знаєш, обіцянки – цяцянки, так? Цяцянки, так. Ну, все як завжди. Як ти себе почуваєш? Ти знаєш, трішки занедужав, напевно, тому що готуюся зараз до альбому, до сольника свого першого, і постійно бігаю десь там, не знаю, там, з тренування. Від кого? Напевно, скажімо так, від тренування до студії, студії на тренування і відповідно десь, напевно. А особисте життя? Особисте життя, ну, наразі пауза, тому що треба готуватися до сольника. Ох, ці чоловіки, ці відмазки. Ну, мілочка, бачиш? Я нічого не бачу, що ти мені приніс. Тому ми будемо розпочинати сьогодні в Губи Іван Наві. Я сподіваюся, що ти готовий до твоїх запитань. Моїх запитань. Коли я перший раз з тобою познайомився, це було якраз на хіт-конвейері, наскільки я пам'ятаю. Так, хіт-конвейер. Мені тоді казали, що ти вважаєш, тому що ця дівчина дуже гостра на язик. І я вже готувався, боже, що вона мене буде питатись. Насправді, ти є дуже мала дівчина, тому мені сьогодні буде приємно з тобою поспілкуватися. Ну, зі мною по-іншому не можна. В Губи Іван Наві ми розпочинаємо. Сьогодні будемо з тобою розбиратися, шановний Іван Наві. Поки я публікую сторіс, я хочу згадати наше з тобою знайомство перше. Так, це було на хіт-конвеєрі, ти мене дуже боявся, але потім ми з тобою вже роззнайомилися на церемонії Юна, як ти пам'ятаєш. І після Юни, та, теж. А що було після Юни? Я нічого не пам'ятаю. Ну, Ти гарно зустріла, як то кажуть. Кого? Не, мене. Так, я тебе зустріла гарно. А, ми з тобою були на червоному хіднику ще. Саме так. Так, ми саме з тобою разом йшли, і потім мені ще дуже багато питань ставили. Чи так, вас а є що у вас спільного з Іваном Наві? Ну, бачиш, ти таки, напевно, практикуєш. Того року ти вже йшла з іншим партнером. Це була інша церемонія. Ну, я це розумію, бачиш, і напевно так, тобі... Так, що ти хочеш цим сказати? Я люблю закохуватися. Це, напевно, мах на мах. Типу, я тебе не беру в Ніцу, тому я обираю... Давай так, ти не береш мене в кліп, а я тебе не беру на червоний хідник. Давай будемо з тобою розбиратися. Ти народився у Львові. Я знаю, що ти до цього ж моменту ще живеш у Львові, але в тебе було декілька разів, я знаю, ти хотів приїхати до Києва. Чого ти не переїжджаєш? Я тут живу, ми всі тут. Енерджі, Україн, центральний офіс. Ти ж не кличеш, тому я не їду. Насправді, просто команда там і поки що я не бачу сенсу переїжджати. Ну, тобто, мені зараз комфортно наразі у Львові, але я думаю, що прийде час, і мені все-таки прийдеться перебратися, тебе звозити все-таки в Ніцу на кліп, і тоді буде видно. Ти 5 років навчався на акордеоні. Саме так. Саме і так. Де він зараз? Дома лежить, порохом припадає. Насправді, я кордон витягую виключно тільки по святах, різдвяних святах, коли збирається рідня. Тобто у когось гітара, в тебе акордеон? А в мене акордеон, в музичній школі акордеон я любив. Я не любив страшенно сольфеджіо. Хоча розумію, що сьогодні воно би мені пригодилося. Я просто пам'ятаю, в мене була така викладачка, вона була дуже строга, і в неї постійно були холодні руки. І вона так брала там тими руками, мені вже не то, що сольфеджіо, мені на заняття не хотілося ходити, але як педагог воно було дуже сильно. Які в тебе асоціації музичного дитинства? Холодні руки? Холодні руки та такі недоспані ночі, тому що мене не відпускали нікуди гуляти до тих пір, поки я не вивчу твір. Все дивно, а що я мав робити, якщо мені акордеон передався в спадок? Я хотів насправді грати на... Хто я хотів співати в хорі.
з дівчатами, мені це дуже імпонувало, і я хотів загалом, якщо вже обирати там предмет, я хотів дуже грати на фортепіано. У мене вибору просто не було. А мене... хто в тебе грав на акордеоні? У мене дідусь грав на акордеоні, у мене батько грав на акордеоні, прийшла моя черга, але я не шкодую, тобто все йде своїм чередом, і... Щось з того я таки та й виніс. Слухай, ну тим не менш, ти вступив до Львівського інституту менеджменту і захистив диплом за спеціальністю маркетолог. Саме так. Хто в тебе маркетолог в сім'ї, в родині? Знаєш, в мене наближених людей. А там, чого ти тоді пішов навчатися туди? Кудись треба було йти, і ти пішов? От саме так. Юрфак, та ще був. Ні, ну, типу, я наприклад, просто розумію, що тоді така ситуація була, коли мій дядько просто закінчив цей інститут, але не MBA. І він каже, ти знаєш, там хороші педагоги, там хороші спеціалісти, є. Там є знайомі. Можна працевлаштуватися потім. ЗНО ти здав не дуже, відповідно, йди туди. Але насправді... Я мало що пам'ятаю свого інституту, по одній простій причині я туди практично не ходив. Ти я прогулював? Я його мало відвідував, тому що їздив на кастинги, тоді якраз, знаєш, такий пік був, коли тільки появилися ці всі шоу, там, X-Factor, Фабрика зірок. Тобто я постійно максимально всюди їздив, і я пам'ятаю, на мене така була, знаєш, історія з моєю викладачкою, яка викладала макро-мікроекономіка, Наталя Борисівна, вітання вам. І вона страшенно мене не любила, тому що я пропускав найбільше її занять, бо макро і мікро це були якраз основні предмети. Але давай по-чесному, ти запрошуєш її на свої концерти? Після того, як вона розплакалась після одного з моїх виступів, вона плакала чого? Тому що ти не став маркетологом? Чи тому, вона що ти щаслива співаком? Була, що я закінчив інститут. А, ти все ж таки закінчив інститут? Я закінчив інститут. Насправді вона плакала через те, що я добре виконав на той час твір Рея Чарльза Джорджі, а вона дуже любила якраз цю композицію. І вона тоді сказала, каже, ти знаєш, чувак, так іди сказала. Співай, іди співай, це твоє. І після цього всі викладачі мені йшли на поступки, тому що це був третій курс. Mm-hmm. Мені ще навчатися треба було цілий рік. І після цього всі викладачі дуже лояльно до мене відносились, тому що розуміли, ну, куди дійсно мені треба йти, і ну, серце до чого лежить. Ми ж можемо казати, як насправді твоє прізвище? Можемо. Серкевич. Серкевич. А як через так сталося, що ти став Наві? Це дуже просто. В свій час був один з конкурсів, до речі, зараз я пригадаю. Факт тому, що не можу пригадати, як цей конкурс називався. В журі був Кузьма Скребін. Так. Я тоді мав можливість з ним познайомитися, і після цього ми з ним обмінялися контактами, стоваришувалися. Він мені якось один прекрасний момент говорить. Це був 2015 рік, наскільки я пам'ятаю. Якщо я не помиляюся, то так. Ну, бачиш, «Співай, як зірка». В тебе, бачиш, в тебе «Співай, як зірка», всі дані так, є. Це був проект. Все маєш, ти підготувалася, молодчинка. він якраз тоді, я якраз тоді співав в кавер-гурті. Він каже, ти знаєш, ти молодий хлопець, тобі потрібно розвиватися, співати якісь, створювати свої речі. Він каже, я навіть тобі псевдонім придумав, тому що, ну, Сіркевич це гарно, але це складно. Ну, Сіркевич, Іван, ну, Тарасович. І він каже, будеш Наві? Я кажу, а чому Наві? Він каже, дуже просто, Іван тільки навпаки. Ну, тобто там нічого такого... А, це схема Тіни Карен, так? Другого немає. Ну, напевно, що так. А, інші співачки, так? Так, ну, слухай, до цього проєкту, коли ти познайомився з Кузьмою, був проєкт «Шоу номер один». До речі, дуже багато співаків звідти вийшло, як із «Фабрики зірок». В тебе було «Голос країни» третій сезон. Ти ходив, наскільки розумію, на «Фабрику зірок», і на «Фабрику». Мені Олена Коляденко тоді сказала... Ні. А зараз, коли ні. Ти з Леною десь перетинаєшся? Ні, ми бачимося, ми якось на концерті пересікалися, і вона каже, ну, ти дуже виріс. Ну, тобто, от в тому плані, хочу, хто мене зараз слухає, там, з молодих, чи артистів, чи людей, які щось планує починати, тобто, не потрібно боятися. Оці всі перешкоди, вони навпаки стимулюють, щоб рости, розвиватися. Олена Коляденко тоді мені хороший старт дала. А, тобто вона тебе стимулювала? Вона мені просто стимулювала. Навпаки, от мені постійно казали, там, ти там не вартуєш. Це того, ти коли пішов на «Фабрику зірок», так? Тобі Лена Коляденко об этом я виключно на кастингах. Тобто я ще на кастингах вилетів, я не дійшов там до якихось фіналів, на кастингу вилетів, і вона мені тоді сказала, дякую, непогано, ну, але зараз не годиться. Я пам'ятаю, X-Factor так само був,
теж там перший рік я нікуди не пройшов. А потім, ну, скажімо так, з часом я напрацьовував знайомства. До речі, що я з того виніс? Я кайфував від нових знайомств, нові знайомства з дівчатами, там дуже багато друзів появлялося, і ми обмінювалися досвідом, якимись там, скажімо так, певними контактами, і це все сприяло розвитку. І 2016 рік в твоєму житті став таким доленосним, коли з'явився хіт, а я можу казати, це впевнено хіт, такі молоді, і ти просто підірвав український шоу-бізнес. Ти можеш щось відповісти на це? Я зрозумів, я думаю, як це, як краще відповісти, тому що... Ти взагалі, коли ти почув цей трек, ти розумів, що це хіт? І що він так зайде на український шоу-бізнес і до слухачів? Я тобі скажу так, коли ми почали свою діяльність, і коли появилися у нас пісні «Такі молоді», ми її запустили, чесно, я тобі скажу, ми ні на що не... Не розраховували. Ми не думали, там, знаєш, якісь запоруки успіху, а як там вишуковувала, як там то, mm-hmm. як там все. І ми просто пісню пустили, пісня зайшла. І, тобто ви просто відправляли на радіо? Саме все. Так, ми відправляли на радіо. Попередньо ми ще там консультувалися з людьми, які були музичними експертами. Mm-hmm. І більшість експертів сказали, що трек не зайде. Серйозно? Трек не вірили? Не вірили, що він зайде. По-перше, він був україномовний, а тоді ще, якщо ти пам'ятаєш, квот ще не було. Так, ну, тобто, не було, так, вони не вступили ще. Якраз, якщо не помиляюсь, там півроку після цього, чи рік після цього, вони тоді з'явилися, а тоді ще не було, тобто ми ризикували, але я тішився результатом, я тішився, що нарешті я себе знайшов, тому що... Я дуже себе довго шукав, я не знав, яку я музику хочу виконувати, тому що в кавер-гурті я переспівав багато пісень. А що ти співав? Ти співав ці треки? Знаєш, це була пісня найбільш ходова, напевно, «His Roger». «His Roger, don't you come back tomorrow». А ти не співав цей трек на «Голосі країни»? На «Голосі країни»? Ні, взагалі, на «Голосі країни» це взагалі інший жанр був. От про те, що веду, це... Зовсім інший був, я там співав пісні «Очі в Лужкові» «Гей, Соколи». Це... І Олег Скрипка на тебе подивився і сказав: «Так, беру». Беру, а Катя Осадча сказала: «Ліричний львів'янин». В губи сьогодні ліричний львів'янин Іван Наві. Ми продовжимо, скоро повертаємось. Така проблема з Іваном Наві, він сьогодні в губи в мене. Ми дуже багато розмовляємо. Не можемо наговоритись. Так, забуваємо, що ми в ефірі Радіо Енерджі. Вань, ну розказуй мені, я знаю, що на кінець цього року в тебе дуже грандіозні плани. 5 жовтня в тебе презентація альбому, до речі, я там теж буду. Нарешті Іван Наві мене запросив до Львова. Я тобі вже тоді щось подарую. Слухай, не треба мені ці обіцянки, цяцянки. Я в це не вірю. Ні, от Львові, я приїду, я подаруєш подарую. Мені нерухомість у Львові, тоді поговоримо. Давай спочатку тоді вже Ніца, а потім вже тоді до нерухомості перейдемо. Розказую, презентація альбому. Скільки ви готували цей альбом? Альбом готувався десь близько півроку. І ти знаєш, в нас настільки... Ми його постійно відтерміновували. І, напевно, через це в нас вийшло стільки пісень. У мене в альбомі буде 18 пісень. А ремікси? Оце якраз 14 пісень і 4 ремікси бонусні. І ну, там 2-3 композиції, які я взагалі ще не виконував, так само будуть в цьому альбомі, і слухачі зможуть спокійно послухати. До речі, сьогодні можна, якраз предзамовлення відкрилося, що можна собі придбати і спокійно вже... чекати і насолоджуватися моїм альбомом. Слухай, а ти будеш випускати такий живий альбом, як я це називаю? Ну, платівку, живий. Яку можна потримати у ручках. Буде. Я того... А чого ти не приніс мені сьогодні? Ну, ще готується. Ти вже хочеш все і знати? В мене тільки звинувачення до адреси Івана Наві. Де все, що ти мені обіцяв? На 5 жовтня буде, в будь-якому випадку. Я це зрозуміла. Альбом, концерти, то однозначно, ну, це, по-перше, буде 5 жовтня такий перший масштабний сольник у Львові, Малевичі. Усіх чекаю, тебе в тому числі. Ну, тебе можна і не запрошувати, ти і так приїдеш, але тішить, що все-таки виділила час і послухаєш мою творчість.
Нарешті. Ти на моїх концертах, знаєш, тільки в мене інтерв'ю береш. А просто покайфувати, послухати, це, знаєш, рідко. Ну, але, в принципі, я розумію, я слідкуючи за твоїм інстаграмом, знаєш, такі враження, бо ти не спиш, тому що четверта ранку, п'ята ранку, тобі не спиться. Що ти робиш по ночам? Я працюю постійно. Вань, ну, які міста? Який це буде тур? Зараз, я тобі зараз скажу. Ти відкриєш. Ну, як кожен артист, ти не пам'ятаєш, куди ти будеш їхати. І добре, коли є менеджери, які поруч сидять рядом з телефоном і показують тобі все. Я пам'ятаю, просто я по датах чітко не пам'ятаю. 5 жовтня це буде Львів. Так, це ми запам'ятали. 13-го це буде Дніпро. 17-го Тернопіль. 18-го Чернівці. 19-го Чортків, 20-го Івано-Франківськ, 26-го Черкаси, але це ще не весь список. Не все, тому, а де Одеса? До речі, в Одесі я ще не виступав. Ти серйозно? Тому що ти мене не запрошувала. Почалося. Ти я бачиш, запрошувала, я моя мама тебе запрошувала, коли дізналася, що ти мене хочеш до Ніци відвести. Слухай, ну, мені здається, ті, хто нас зараз слухає, тут, що вони там з'ясовують? Мама вже стільки ілюзій, знаєш, про мене, напевно, набудувала. Ніцу має зробити. Нерухомість має зробити. Ну, вона думає, ну, нарешті вже хоч на концерт запросили. Ну, нарешті хоч чоловік не з'явився у цієї дівчинки, доньки моєї. Скажи мені, будь ласка, трек, який буде, наприклад, зараз виходити, або це буде весь альбом, може кліп на якийсь трек ми побачимо? Ні, ти знаєш, що я всі сили кинув. Ти розумієш, на що я натякаю? Ти про це? Ні, я серйозно, чи буде якийсь кліп? Що від тебе чекати? Поки ні. Ми просто готуємо зараз повноцінний альбом, тому що насправді дуже багато часу було затрачено на це, багато сил, тому що і багато концертів, і це дуже складно поєднати. І наразі ні кліпів як таких не буде. Плануємо відразу після альбому новорічну пісню. Плануємо. А, прям новорічну? Сніг, сніжок, сніжочок йде. Я тобі хіт тільки що написала. В цьому альбомі будуть треки «І такі молоді», «І це вона», так, там ні, буде однозначно. Все. Там всі пісні, які я випускав як синглами, вони будуть. Плюс будуть пісні, які ще не звучали ні в ротації, ні на моїх концертах. Ну все, ми тоді чекаємо 5 жовтня. А ти мої пісні вже вивчила? Чи вивчила. Ні? Які? Всі. Всі? Да. Ну дивися, я буду перевіряти. От зараз Ваня піде перепровіряти. Ой-ой-ой, щось занервувала, захвилювалася. А поки що у нас невеличка пауза, і ми повертаємось. Ван Наві сьогодні в губи. Зараз тебе Іван Наві і перевіримо. Перевіримо. Наскільки ти швидко відповідаєш на мої питання? Ти готовий? Скромні будуть питання. Слухай, ну це як піде, як в мене настрій буде. Ну, давай. Ти сьогодні з порожніми руками, тому все може бути. Я зрозумів, лояльності не чекати. Готовий? Давай. Давай, не будемо, потім прокоментуєш все, що буде відбуватися. Чим снідав сьогодні? Яєчня. На концерті якого виконавця був останнє? Дан Балан. Ходив на побачення з фанаткою? Ні. Коли в останнє дивився фільм для дорослих? Не пам'ятаю. З ким із українських зірок закрутив би шури-мури? З українських зірок Міла Єрмієва. Якби ти був американським репером, то ким саме? Ким саме? Американський реп? Так. Кені Вест. Робив колись дівчині пропозицію руки і серця? Робив. Твій найбільший недолік? Ну, я знаю, але ти скажи. Мій найбільший недолік? Да. Пунктуальність, спізнюватись. З ким мріяв заспівати в дуеті? З наших чи закордонних? З наших. Зі Стінгом. Як голосно ти храпиш за 10-бальною шкалою? Я не знаю, але мені казали, напевно, 6. Найбезглуздіше, що тобі довелось брехати? Що я тебе відвезу в Ніццу. Яким було перше питання? Що було на сніданок. О, молодець! А це ти пам'ятаєш, розумієш? Ну, слухай, ти сказав, що ти ніколи не ходив на побачення з фанаткою. Це правда? Це правда, це правда. Або ти мені брешеш знову. Ні, це правда. Насправді,
не практикую таке. Ну, типу, я зараз перестав відписувати, тому що в свій час я почав відписувати фанаткам, тому що я... Що означає відписувати? Ну, тобто, коли там, наприклад, в Інстаграмі багато людей в директ пишуть там, і пишуть мені, будь ласка, відпиши, мені хочеться відписати, але є нюанс. А що, що означає відписати? Ну, типу, попереписувати там, вони там пишуть, там, вони пишуть там... Відправляють голі фотки. Ні, в мене був нюанс, коли мені дівчинка написала там... Давай погуляємо. Я пишу, це я тоді ще відписував. Я пишу, ну, типу, не вийде, тому що немає часу. Вона каже: "Ну, давай тоді просто приїдь, займемося сексом". Ну, звісно, що я не поїхав. От брехун. Я чемний, я львів'янин, я скромний хлопчина. Що ти мені розказуєш? Я нікуди не поїхав. Нікуди не поїхав. Але ви зараз спілкуєтесь? Ні, цієї дівчини немає. В твоєму житті. Ну, і в мене було питання, чи є в тебе дівчина, але я зрозуміла, що немає. Творчість. Ой, ти дівчат, знаєш, зануда. Дівчат є багато. Ну як, дівчат є багато. Ти слухай, ну а підтримувати фізичне здоров'я, не знаю. Це повір, тільки тренування, так? Я підтримую фізичне здоров'я, мені ніц не бракує. Коли востаннє ти дивився фільм для дорослих, ти так і не згадав. Не згадав, тому що я не знаю, які ти маєш на увазі фільм для дорослих. Порнофільм? Ну, да. Ну, це, а які ще дорослі давно фільми? Комедії? Ну, я не знаю, там, знаєш, якісь там жахи з елементами трилера і з елементами еротики. Так, все, я тебе зрозуміла. З ким мріяв заспівати в дуеті? Ти сказав Стінг, але я тебе попросила сказати з українських зірок. Ну, якщо з українських, це ні, напевно... Ні, ну, Стінга може бути якісь ні, там просто... родичі в Україні, все може бути. Якщо з українських, це, напевно, Джамала. Заспівати з Джамалою? Так. Ну, ви перетиналися з... Мені разу не перетиналися. Серйозно? І Джамала про це не знає. Але мені подобається її творчість, і мені подобається її душа, яку вона, ну, яку вона передає в своїх піснях. З ким закрутив би шури-мури в українському шоу-бізнесі, ти відповів я, але... Але? Але ти? Але ти мені тільки не обіцяв, давай, може, в тебе є ще один варіант? Знаєш, я... Варіантів більше немає. Немає, немає. Я однолюб. Добре, я тебе зрозуміла. Ти пройшов в бліц, ми продовжуємо. Тобі сподобалось? Я завівся. Все, я... Продовжуємо. Без коментарів далі. Практично вже час вичерпано, але я знаю, що є невідомі факти про тебе, які ти сам зараз розкажеш. Я знаю, що ти боїшся висоти. Чого? Не. Фактів небагато, ти але артист, та... ти артист, який стоїть на сцені, боїшся висоти. Знаєш, в мене така історія просто. Я в дитинстві дуже любив лазити по деревах. Я думаю, що кожен, ну, багато хто в дитинстві любив лазити я по деревах. Я по гаражах літала. І по гаражах я теж літав, але я любив лазити по високих деревах. І один прекрасний момент, мене один дідусь попросив, я катався там біля хати, був дитсадок. Ага. Я по тому дитсадку собі катався на ровері, він мене попросив зірвати йому там пару яблук. А для мене тільки дай мені можливості полазити по деревах. Дерево було невисоке, але я вилажу на нього, все, я там струсив ті яблуні, він собі назбирав. І я злазити, а піді мною була, ну, така, типу, груда піска, а це якраз після дощу було слизько, я зачіпаюся. Падаю на хребет, і в мене тоді перший раз, це було в дитинстві, я не пам'ятаю, мені років десь 12, напевно, було, мені перебуває перший раз в житті дихання, знаєш, от, типу, і коли ти... Я оце, знаєш, я реально, я подумав, що я вмираю. Я дивлюсь, до мене діду той бідолаха дідуля, коли мені шкода, тому що він на очах в мене сивів, я підбігаю, кажу, що з тобою, синку, а я дивлюсь, я такий, я вмираю. Я, ну, реально, мені зараз це смішно. Прибігла його стара бабуся, і я дивлюся, і вона починає сивіти. Я беру той ровер, він каже, ти куди там приляжеш, хоч трошки відлежишся, каже, ні-ні. Ну, його вас разом з вашими яблуками тими. Яблуками. І більше ти не лазив по деревах. І я після цього, не те, що по деревах, для мене, ну, страх появився висоти. Але ти знаєш, я зараз почав займатися на скалодромі. Mm-hmm. Я люблю лазити, правда, ноги трохи, знаєш, як такі... Такі ватні, так? Такі ватні ноги підкошуються, ніби, я не знаю, після якогось перепою. І, типу, так все. І все.
Але я переборюю, переборюю. Думку загубив. Ні, я переборюю цей страх. Ти просто так, знаєш, і все. Слухай, ну тебе називають таким завидним холостяком українського шоу-бізнесу. Скажи мені, будь ласка, ну хоча я знаю, які тобі дівчата вже подобаються, пухкенькі. Пухкенькі. А що це означає? Які це мають бути форми, вага? Маєш ще набрати 10 кіло. Я маю набрати 10 саме кіло? Ну, куди? Я навпаки 10. Тримаю собі у формі. Тобто, коли я набираю 10 кіло, ти їдемо в Ніцу, кличеш та. Мене до Ніци. Ні, а якщо серйозно, це з деяких пір в тебе таке почалося? Або в тебе вже такий ні, сформований завжди. Образ? У мене смаки такі завжди були якісь цікаві. Тому Кім Кардашян? Кім Кардашян, там, це вже, мені здається, трохи перебор. Ну, типу, там такий бампер. З п'ятою точкою в неї вже трохи перебори. Але... вона близька до моїх, скажімо так, певних ідеалів. А я люблю смачних дівчат, таких пухкеньких, дівчата, веселеньких. Якщо ви нас чуєте, якщо вам подобається Іван Навія, а він не може не подобатися, набирайте вагу, приходьте на концерти. Беріть з собою булочки. Я знаю, що ти любиш готувати. Я люблю, смажити? Я люблю, по-перше, смачно поїсти. Я люблю їсти багато... І... Ну дивись, я приїжджаю до тебе 5 жовтня, що ти мені приготуєш? А що на ти сніданок? Любиш? Що ти любиш? Ти мені скажи, що ти любиш. Що я ти буду... вмієш? Давай будемо відштовхуватися від того, що ти вмієш. Я можу приготувати смачні стейки. О, ти на сніданок? Їш? Ти свинину їш? Та ні, я ж... На сніданок я тобі яєчню приготую. З якимось смачненьким салатиком Цезарем, наприклад. Слухай, ну мені подобається це меню. Тобто мені можна не селитися, в принципі, до готелю і одразу їхати на сніданок. Так. Бачите, все дуже просто. Я знаю, що в тебе є ще декілька цікавих фактів, які ти ніколи не розповідав. І, напевно, і не розповім, бо я... Треба подумати, треба пригадати. Ну, давай тоді пригадаємо, що 5 жовтня ми йдемо давай, до Львова. Давай 5 жовтня ми пригадаємо. На презентацію альбому, до речі, ти поза ефіром мені показував одяг. Я така, розумію, це концертний одяг. Ти мені показував. Ну, там частина зі мною. Радився, ну, бачиш, радився, переживаю, щоб тобі все сподобалося. Все підійшло. Так. На сніданок ж має в чомусь прийти. І ти постійно ходиш в кепці. Саме так. Ти коли ти її знімаєш? В ліжку. Що сьогодні за ефір в нас вийшов такий? Ні, так я це дуже скромно. Ми з Мілою, як старі добрі друзі, спілкуємося про буденне життя. Просто це, бачите, таке... Таке життя. Таке бездежне життя. Вань, я буду дякувати тобі за ефір. Час, на жаль, вичерпано, але ми з тобою обов'язково зустрінемось 5 жовтня. Побачимо. На презентації твого альбому у Львові. І тобі сподобався ефір? Мені сподобався, я йду складати меню. В губи сьогодні був Іван Наві. Наступного понеділка зустрічаємось з новим гостем. Нові емоції, нова цікава інформація.